Найбільш урочистим та чуттєвим, ніж сам момент настання Нового року, є його очікування, бажання чути та казки. Новорічний настрій треба створювати самотужки. Кожна людина асоціює щастя з такими символами, як сім'я, любов і дім. В моїй родині оселилася чудова традиція. Напередодні Нового року випікати солодкий імбирний будиночок. Стінки ми робимо з пісочного тіста, а віконця – з подрібненої карамелі. Сніг на даху виробляємо з яєчного білку та цукру. Під час створення казкового будиночку на кілька годин відключаємося від реальності і поринаємо в казку, де уявляємо, як в нашому будиночку будуть жити Дід Мороз або Санта-Клаус з помічниками. Як тільки ми дозволяємо казці опанувати наші думки, з цього моменту починається новорічний настрій. І щороку це наповнює кожного з нас відчуттям любові та щастя.